Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги безупинно допомагає нужденним. Підтримку забезпечують як для місцевого населення, так і для вимушено переміщених осіб. Також майже щотижня відправляють вантажі з допомогою до тих міст, які потребують підтримки. Поряд з цією діяльністю мальтійці продовжують роботу у сфері реалізації програм з реабілітації та розвитку. Folyamatosan zajlanak a gyermekfejlesztések és a fejlesztő foglalkozások nálunk a Máltai Szövetség. У нас тривають програми з розвитку та реабілітації для дітей та молоді. Наразі ми проводимо терапію «Неорфідбек», заняття з розвитку опорно-рухового апарату та фізично-судинну терапію «Бемер». Заняття з розвитку дітей почалися з 2014 року, тобто ми вже 10 років проводимо їх у нашому Берегівському центрі. Плануємо і надалі продовжити цю практику. Подати заявки можна через нашу офіційну сторінку у Фейсбуці та за вказаними в оголошеннях номерами телефонів. Ми узгоджуємо час із фахівцями та повідомляємо, коли бажаючих можуть прийняти. Hova tud még esetleg jelentkezni, vagy akár felnőttek is a BEMER terápiára. Терапія БЕМЕР – фізична судинна терапія, яка здатна з великою ефективністю поліпшити мікроциркуляцію крові та вазомоторику кровоносних судин без побічних ефектів. Важливо додати, що поки терапію «Неорофідбек» використовують переважно у випадку дітей та молоді з вродженими захворюваннями. Терапію БЕМЕР застосовують для всіх вікових категорій. Терапія БЕМЕР є фізичною терапією. Фактично, це матрац, який випромінює БЕМЕР-сигнали, які активізують мікрообіг крові в організмі. Таким чином, до капілярних судин надходить більше кисню та прискорюється травлення. Цю терапію часто використовують при спортивних травмах, адже вона сприяє швидшому одужанню. Але так само ця терапія добре зарекомендувала себе при реабілітації після інсульту. Javulást könnyebben és gyorsabban gyógyulnak meg, de akár egy agyvérzés után is hatalmas eredményeket lehet elérni vele. Співробітники Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги чекають на заявки тих, хто хоче долучитися до програм з реабілітації та розвитку, які проводять спеціалісти організації. Це послуги з лікувального масажу, підтримка логопеда, неорофідбек та нова фізично-судинна терапія БЕМЕР. Nem kell sietni, szép lassan.